Українські равлики до європейських ресторанів. Переселенець з Луганська започаткував незвичний бізнес – вирощує молюсків. На столи гурманів вони потрапляють з селища, у якому через безробіття майже не лишилося мешканців. Як, втративши все, відкрити власну справу, дізнавалася Вікторія Ковальова. До Співаківки, саме там оселилася родина Стрільцових, веде розбита дорога. У селищі, де немає мобільного зв'язку та інтернету, і лише один магазин, сім'я зважилася на відкриття екзотичного бізнесу. Улітки. Голова родини Костянтин вирішив вирощувати равликів після кількох років поневірянь Україною. Переселенець із Луганська через хворобу дочки змушений був покинути престижну роботу у столиці і оселитися на дачі родича у Співаківці. Спочатку займалися пасікою, а цієї весни наважилися ще й на незвичне фермерство. Достатньо часто мелькали у мене в соціальних сітях, в інтернеті. Я потім почав більш подробно цікавитися улітками. Мені понравилась сама ідея, цифри понравились. Равликовий бізнес за мінімальних затрат швидко окуповується, тож родина Костянтина ідею підтримала. Разом облаштували поля і систему поливу. Це цікавий вид бізнесу, нове направлення. Не скажу, що я прям, вони мене умиляють, але, тим не менше, я вважаю, це дуже екзотичне блюдо, це білок, це замечательно, і це буде користуватися спросом. У себе на ділянці родина зі Співаківки вирощує один із найпопулярніших у Європі сортів равликів. Мюллер зараз знаходиться на полі, улітка середнього розміру, до 12 грам, вже взросла вона. Вона ще не зовсім готова, у неї повинна ще затвердіти ракушка. Вже за кілька тижнів ці равлики з напівпокинутого села поїдуть до кращих ресторанів Європи. Там при холодній температурі вони зможуть зберігатися до 8 місяців. Зараз своїх равликів Костянтин експортує до Європи через посередників. Утім, прагне освоїти прямі поставки. Я розраховую на те, що все вийде. В наступному році тоді будемо розширяти цей бізнес, вже відсюди переїжджати, тому що це якби приусадівний участок, вже треба буде тоді організовувати якийсь, хоча б там пару гектар. Прошло вже не вернеш, назад не вернешся, домой тоже дорога закрыта. Пока здесь и сейчас занимаешься, здесь и сейчас. Это здорово, если у человека получается найти то, что ему нравится в жизни, чем заниматься. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5 канал.